З дружиною та сином пішов у ліс по гриби. Там розділилися. Рідних відправив додому. Сам продовжив пошуки грибів. Та вже 10-й день шукають саме його. Залучалися і поліція. Наші рятувальники було поверх 37 одиниць техніки, 2 квадроцикла. Воєнні нам допомагали, тероборона. Заблукав киянин у лісовому масиві поблизу селища міського типу Воловець. Рятувальники вже обстежили територію довкола підніжжя гори Темнатик, лісовий масив. Утім, жодного сліду чоловіка виявити не вдалося. Роботи продовжуються, та це вже не перший зниклий грибник цього року. 25 виїздів у нас було цього року, чисто на грибарів. Це більшість люди похилого віку. Від 50 і бувають навіть до 90 років. Загалом від початку року на пошуки зниклих рятувальники області виїжджали вже 225 разів. З них 136 травмувалися в горах. І нерідко жителі просто забувають про основні методи безпеки. Якщо людина йде для проходження туристичного маршруту, цей маршрут планується зарані, наноситься там, якщо є карта, на карті, якщо є GPS, відповідне спорядження, взуття, одяг, продукти харчування, ну і зареєструватися в гірській рятувальній службі. Любителям тихого полювання теж не варто йти в невідому лісову місцевість. Не забувати брати з собою засоби зв'язку, та й краще ходити парами. Що ж робити, якщо ви все-таки заблукали? Дзвонити в службу порятунку, ну і отримувати від них поради. Якщо вже зв'язку нема, тому що в нас є такі місця в області, де зв'язку нема, то бажано спускатися до потічків, ну і по потічкам доходити до населеного найближчого пункту. Також зберігайте спокій та уникайте паніки. І не робіть більше жодного кроку, не подумавши.